Мінськ очолив топ-10 європейських міст, які варто відвідати 2019 року, за версією британського The Independent. У липні, зазначає видання, у білоруській столиці відбудеться Європіада – багатовидові спортивні змагання. Окрім Мінська, до рейтингу увійшов голландський Роттердам із його ілюмінацією, стріт-артом та кубічними будинками. Третє місце посів іспанський Сіджаз. Місто вважають одним з європейських ЛГБТ-центрів. Також у переліку Рим, Париж, Белград, Венеція та Брістоль, що у Великій Британії.